24 лютого 22-го року розбудили вибухи. Подзвонив мамі, яка жила на той час на Салтівці, і зрозумів, що почалось щось дуже велике. Зранку з жінкою пройшлись по магазинам, закупились на перші дні і взяв документи, взяв рюкзак, пішов до військкомату. Початок окопних буднів офіцера 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії Сергія з позивним «Моделіст», який до війни працював поліграфістом у типографії, схоже на тисячі харківських чоловічих історій. Доброволець, у лютому 22-го року перший бій у Харкові і за Харків, без досвіду і знання зброї. 24-го ми виїхали на позиції, тобто нам видали зброю, видали набої, одягли і сказали все, поїхали. В мене був на той час кулемет РКК. Потім, тобто я перший раз у житті побачив, то все, максимум, що в мене було, це пістолет. На той час в нашій групі був, мабуть, командир роти із кадрових військових, а всі інші – це були от ті, хто прийшов. Нам дуже пощастило, що перші дні пройшли дуже багато людей, хто прийшов АТО. 44-річний старший лейтенант перед тим, як стати командиром відділення, був кулеметником, зізнається. Сперше дуже бракувало знань. Свій кулемет я вчився розбирати, забирати по комп'ютерній грі. Є така гра, да, там все можна подивитися, вона в 3D. Тобто, так, да, далі кулемет загрузив, подивився, розібрав, собрав, завжди здорово, ще й стріляє. Після Харкова були інші бої, інші міста Харківщини, Донбасу і тяжке поранення у Серебрянському лісі. Під Кремінною на той час почався такий дуже потужний прорив, наступ ворога. І я висунувся разом з резервом на одну з позицій. Ну, і потрапили під вогонь БМП і під шквальний вогонь з автоматичної зброї. У тому нерівному бою на початку минулої весни поранило і 24-річного Юрія, який до війни працював барбершопером. Звідси від побратимів позивний «Барбара». Міна прилетіла, і Сергія зацепила, а я вже був ранений до цього вже. Як це все почалося. Все одно почали нас ображати, і ми розуміли, якщо ми не відійдемо, ми там і останемося. Ілі розстріляють нас та все, що їх було багато. І, в принципі, відійшли. Сергій був дуже сильно поранений, його тягнули хлопці. Ну, а я відійшов своїми силами. Після 2 місяців госпіталю та реабілітації Сергій повернувся до своїх хлопців. Юрій запевняє, їм поталанило з командиром. Дарма, що не кадровий, зате бойовий офіцер і удостоєний ордена за мужність 3-го ступеня. Він побратим, він і друг, він і брат, він і начальник, офіцер. Звісно, все одновременно. Ми його любимо, поважаємо. Понад 2 роки війни, окопний попут – життя на вістрі постійних небезпек і втрат – випробування не для слабких, тут випадкові не приживається. Сергій каже, якби повернутися у ранок 24 лютого 22-го року, все зробив би так само. Та ну як, моє місто трощить, а я що, буду стояти? Ні, так не можу. Мотивація і тоді, і нині у харків'янина воїна одна. Родина в мене в Харкові була усе, усе час. Маму перевезли ближче до дружини, дружина з сином живе, з тещою. Ось, і якось там от вони разом більш тримаються. Найбільше, за чим жалкує нацгвардієць, що не може бути поруч із сином. От зараз він підліток, от він росте без мене. Я приїжджав там в 22-му році, да, він був нижче за мене. Зараз приїжджаєш, підліток 13 років, він вимахав вже такий, що він настільки швидко змінюється, що я якось вже теряюсь. Мені хотілося, щоб він був рядом, поряд з ним, поряд з жінкою. Я йому сказав свого часу, що я там заходжусь для того, щоб ти там не був. А ще дома на Сергія чекає незавершений з мирного періоду
Т-34, який мав поповнити його колекцію фігурок та моделек бойової техніки. Я займаюся моделями в 35-му масштабі, в 72-му. Мені це дуже подобається. І звідси от завтраки позовний. Вже син збирав, я йому допомагав. Потім він сказав, що не моє, а я якось пригадала, що це вже було в мене, і відновив хобі. Бути поруч з родиною і в тишині у мирному Харкові, розкрити коробки з незібраними новими моделями, які лежать на полицях – це його нинішня мрія. Заради цього він з хлопцями тут. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».